Ми продовжуємо файний ранок. Дякуємо за те, що прокидаєтеся разом з нами. Наскільки Америка відрізняється від України і чи справді шкільне життя типового американського підлітка таке, яким його зображають в фільмах та книгах? Про це і інше сьогодні поговоримо з тернополянкою, студенткою Вірою Грабчук. Доброго ранку. Доброго ранку. Рада, коли до нас приходять саме студенти, тому що для них не проблема прокидатися так рано. Правда. Тож, Віро, розкажи, яким чином ти взагалі потрапила до Америки, що це був за конкурс, так, проект, і чи готувалася якимось чином до цієї поїздки? Дякую, зрозуміла ваше запитання. Програма обміну для майбутніх лідерів Flex, логотип якої у мене на одязі, існує вже більше 27 років. Вже 28-й день народження святкували цього року. Цю програму було започатковано американським сенатором після розпаду Радянського Союзу для того, аби зруйнувати стереотипи мешканців пострадянських країн про Америку і стереотипи американців про Радянський Союз. Чому він обрав саме молодь такими послами? Тому що він вірив в те, що молодь – це носії змін. Тому Держбюджет Америки виділив кошти на те, щоб щороку до Америки приїжджала талановита молодь з усіх пострадянських країн, рік жила у американському середовищі, презентувала свою країну, щось з Америки дізнавалася, руйнувала власні стереотипи, руйнувала стереотипи оточення. І ось таким чином програма вже успішно функціонує 28 років, як я вже казала. Конкурсний відбір є досить потужний. 11 тисяч українців молодих щороку бере участь, і лише 200 з них справді потрапляє в Америку. Відбір складається з трьох турів, де потрібно проявити свої знання англійської мови, свій лідерський потенціал і просто особисті якості, зарекомендувати себе як людину, вмотивовану розповідати про Україну, вмотивовану до волонтерства, активізму. От я себе такою вважаю, і так, власне, мені вийшло потрапити в цю програму. Дуже... А ти єдина з Тернополя і Тернопільщини? Ні, я не єдина з Тернополя. Цього року нас було семеро. І щороку так кожна область має приблизно 7-8 представників. Чи готувалася якимось чином, коли дізналася, що все ти вже їдеш до Америки? Яким чином готувалася, можливо, вдосконалювала свою англійську? Так, я дуже багато часу витратила саме на вдосконалення мови. Тому що справді та англійська, яку ми вчимо в школі, дуже відрізняється від розмовної американської. Тому нам просто радили шукати певні джерела, де можна почути саме живу мову, почути сленг для того, щоб коли ми туди приїхали, ми не кліпали очима, що це і що до нас говорять. Такі випадки все одно траплялися, їх уникнути не вдалося, як би ретельно я не вивчала англійську. Але це був хороший досвід. Можна жестами якимось чином виробити цю ситуацію. Можна Google завжди є також. Можна якось синонім старатись підібрати, або навіть просто сказати, вибачте, я не розумію, ви можете мені сказати якийсь інший синонім. І вони насправді до цього досить з розумінням відносяться, з цим проблем не було. А як батьки, рідні відреагували на те, що ти поїдеш так далеко, чи не хвилювалися, не переймалися, куди ти їдеш, до кого, хто тебе там прийматиме? Батьки дуже хвилювалися, і це зрозуміло, це природньо. Вони хвилювалися, мабуть, більше, ніж я. Хвилювалися через багато речей. Вони переживали, як же я буду в аеропорту, я до того ніколи не літала. А я ще передивилася сам удома і зрозуміла, що ж це буде, якщо я сяду не на той літак. Але насправді, ну, це все вигадки, неможливо сісти не на той літак, тому що твій квиток перевіряють при вході. От, і це мене дуже заспокоїло. В аеропорту орієнтуватись було легко. Це, напевно, був і найбільший страх батьків, і мій, наскільки вже перебування там, оскільки за нами там доглядає наша приймаюча організація, приймаюча родина, з нами там піклуються. Але по дорозі там вже більш на самостійність акцент, і особисто я більше переживала за дорогу, за польоти, як я їх перенесу вперше. От ти вже побіжно згадала про сім'ю, про родину, яка приймала тебе. Розкажи більше про них. Хто це, ким вони працюють там? Для нас всіх було дуже дивно, що американські родини не отримують за наше утримання ніяких коштів. Це суто також їхні... на засадах волонтерства. Так, вони роблять це на засадах волонтерства. І для нас це було дуже дивно, як же так погодитися приймати дитину цілий рік, не отримуючи за це ніякої фінансової вигоди.
Насправді для них це просто цікаво. Вони безкорисливі, так? Так, в цьому і їм сенсі. Цікава культура. Їм справді цікаво захостити людину з іншої країни і дізнатися про мову, про звичаї, про якісь особливості повсякденного життя в цій країні. А це молода сім'я була? У моєму випадку була молода. У інших випадках буває таке, що це вже справді дідусь з бабусею, у яких вже дорослі діти, вони вже на пенсії, їм хочеться чогось нового в своєму житті. І от вони беруть іноді навіть двох-трьох студентів по обміну одночасно. Скучили вже за дітьми, іноді вони там за роботою дуже багато часу мають. Так, так. Тому... сім'ї бувають абсолютно різні, це ні від чого не залежить. Це як кому пощастить. Мені пощастило потрапити спочатку в сім'ю з двома дітками віком 8 і 11 років. Батьки, відповідно, були середнього віку. Мене здивувало, що діти не ходять до школи. Їх навчала мама за планом домашнього навчання, і вони за своє життя там жодного дня не були в школі. І вони до речі, є така одна тернополянка, вона нещодавно була у нас у гостях, і вона також вдома самостійно навчає своїх дітей. Тобто така тенденція вже стає актуальною і для українців. В Америці вона вже актуальна декілька десятиліть, я б сказала. Вже є дуже багато дітей, які пройшли цю домашню школу. В неї є свої плюси і мінуси, але це просто справді дуже цікаво дивитися, як мама сама оцінює своїх дітей. У них також є журнал, у них є навчальний план. Я також іноді там долучалась до їхнього навчання, я вчила з ними географію, ми розмальовували там з ними країни, материки. От, ну це справді було цікаво, тим більше вони весь час були вдома, тому весь час панувала така дуже родинна, світла атмосфера, всі завжди були разом, сімейні вечері, тобто навіть навчались разом. От, абсолютно всі види діяльності родина проводила разом, і це дуже так надихало, і відчувався такий родинний комфорт. Атмосфера така. Так, так. Ти згадала, що це була одна з сімей, так? А була ще одна, я так розумію? Так, була ще одна, тому що, на жаль, так сталося. Американці дуже часто переїжджають через пропозиції в роботі, через пропозиції в житлі. Це для них дуже нормально і дуже поширено, скажімо, для декілька... нас, консервативних таких, якщо якісь зміни в житті або вихід з зони комфорту, то це для нас таке якесь нововведення дуже жахливе і переломний справді. Такий момент. Для них кожного року, ну або там кожних декілька років змінювати штат свого проживання, це абсолютно нормально. А кожен американський штат розміром європейської країни, тому це дійсно велика відстань і кліматичні умови там різняться по штатах, але для американців це нормально. Моя сім'я також вирішила переїхати не у інший штат, але у інше містечко. І тамтешня школа, на жаль, не приймала студентів по обміну. У них була така політика, ми не приймаємо. І я не змогла переїхати в те містечко, мені довелося змінити сім'ю. Звичайно, після всіх цих сімейних вечорів ми встигли так зблизитись, і я сумувала, що так сталося. Але у нову сім'ю я потрапила вже таку, ось справді, таку, як показують типова у фільмах. Типову американську сім'ю, які весь час працюють, весь час зайняті. Діти ходять до школи, у батьків немає часу готувати, вони щось купують, якісь або напівфабрикати, або фастфуд. Але все одно вони про мене піклувались. Нам було, от, якщо там у попередній сім'ї у нас була класна сімейна вечеря, така в домашньому колі, то в тій сім'ї ми просто всі разом йшли в ресторан. І це, ну, також в цьому ще був якийсь свій шарм. Так. А за час перебування в Америці ти, напевно, зрозуміла рівень життя американців. А скільки вони заробляють і скільки коштують продукти в супермаркетах? Оце хороше запитання. Насправді, ціна продуктів, скажімо, йогурт, він коштує там $1. Така от пляшка, ну, стаканчик йогурту. Мої батьки жахались від цін, тому що вони весь час це переводили в гривні. І я мусу їм пояснювати, що $1 – це не є 28 одиниць для них. Для них це є одна одиниця їхньої валюти. Також, наприклад, я пішла у перукарню, і там зачіска, догляд стиліста коштували $90. Тобто навіть трішки дешевше, ніж наші там розцінки 150-120, а для моїх батьків як же $90. Тому, ну, я отримувала також стипендію, моя стипендія становила $125 на місяць. Цього вистачало, щоб оплачувати собі телефон, мобільний мій зв'язок коштував $30 на місяць. Тобто стипендії, видатки якраз на це йшли. Ціни, якщо не зважати на, звичайно, цінність валюти, ціни приблизно такі ж, як у нас.
Тобто навіть так. Окей, ти була в Сполучених Штатах і на саме Різдво. Розкажи про їхні традиції на Різдво. Чи вони справді такі, якими їх змальовують в американських фільмах? Всі так збираються, вся родина велика, так? Чи якимось іншим чином це відбувалося? Чи збирається родина, це залежить, бо дуже часто родина розкидана по всій Америці, там по різних штатах, де відстані величезні. І не завжди виходить так, щоб зібралася вся родина, але сім'я збирається завжди. Завжди є ці запаковані подарунки під ялиночкою. Також дуже популярно у них, якщо велика родина, то не всі купують усім подарунки, а йде така гра, як «Таємний Санта». І це просто ви витягуєте листочок, на якому написано, кому ви маєте подарувати із сім'ї, і ви є таємним Сантою саме для тієї людини. Таким чином кожен отримує подарунок, але сім'я не витрачається на подарунок кожному від кожного члена родини. І це справді хороша ідея, мені це сподобалося. Я також потім ми признаємося, хто ж для кого був таємним Сантою. Цю гру також грають у школах, співробітники дуже часто в це грають. Це ось така американська фішка, мені здається. Ти вже згадала про школу, розкажи більше про американську школу, чи справді вона, наскільки вона відрізняється від української? Є стереотип про те, що американська програма в рази легше від української. Це неправда, тому що там справді можна обирати предмети, але лише деякі. Цей скелет основи, таких загальноосвітніх предметів, він все одно такий же, як у нас. Все одно усім обов'язково брати математику, інформатику, біологію, американське право і американську історію. Це те, що повинен вчити кожен. Так, можна обрати предмети, але тоді вже на вибір залишається буквально 3-4. В моєму випадку це був хор, філософія, креативне письмо і театр. Можна ще також собі, звичайно, взяти там фізику, астрономію, хто більше цікавиться такими точними науками. Тому так, якщо американські діти вчать, скажімо, 10 предметів, все-таки трішки менше, ніж моя. Я вчила 18 предметів в школі. Вони вчать 10 предметів, грубо кажучи, 6 з них обов'язкові, 4 на вибір. І насправді складність є велика через те, що в Америці більша дисципліна, там не можна схитрувати, навіть списати. Так? Хоча в американських фільмах якось так іноді змальовується, що можна там якимось чином знайти. Так, можна, але за таке можуть навіть виключити зі школи, якщо про це дізнались, звичайно. А домашні завдання обов'язково виконувати? Так, домашні завдання обов'язково виконувати. Більше того, вони кожне домашнє завдання здається на перевірку. Якщо воно не здане, то це навіть не одиниця, це нуль. І так аналогічно нашому НА. І якщо в тебе одна не здана домашня робота, це вже нуль, який потім дуже впливає на твою оцінку. Я б сказала, що домашнє завдання – це 70% роботи американського учня. І справді, без їх виконання просто нікуди. От. Також дуже багато потрібно писати. Навіть не писати, а друкувати. Ніхто в Америці не хоче розбирати твого почерку, тому будь-які твори чи роботи, вони завжди друкуються. А друкуються 12-тим шрифтом. У нас в Україні 14-й, там 12-й. І 12-й менший, тому для того, аби досягнути цієї норми там в 10 сторінок, от моя контрольна, мій контрольний твір мав бути на 10 сторінок А4. Це величезний, насправді, обсяг. Я в Україні такого ніколи не писала. А плагіатити теж не можна, все потрібно. На плагіат така жорстка політика, як і на списування. І дійсно важко написати цих 10 сторінок А4. І після цього я була така, так, я забираю свої слова назад про те, що в Америці легко вчитися. Там справді багато вимагають. Звичайно, можна цього не виконувати і отримати просто не скласти залік. Тому багато американців насправді не закінчує школу. Через те, що для них це заважко. Ну, потім, звичайно, без диплому їх мало куди приймуть на роботу. Але, на жаль, є така статистика, що багато просто не може закінчити школу. Але тих, хто справді цікавиться навчанням, то дуже все дисципліновано, можна багато навчитися, багато вимагають, багато дають знань, і американська школа в цьому плані дуже хороша. Ще такий цікавий нюанс, я прочитала, що в американських школах перерва тільки 5 хвилин, так? Так, у кращому випадку. 5 – це найдовше, оскільки я спілкувалася з іншими і американцями, і дітьми. У мене були 5.
багато хто питають, а як же тоді ланч, коли їсти? На ланч відведений окремий урок. Але в цей час все одно ти повинен лише бути в кафетерії. Якщо хочеш кудись відпроситись, то потрібно сказати уповноваженому, що мені потрібно там кудись піти. А скільки сам урок триває? Урок триває 51 хвилину. Урок 51, перерва 5. А скільки уроків може бути на день? 7. 7 уроків, так як у нас. І причому кожного дня. Наприклад, у мене в українській школі могло бути один день 6, один день 7. В Америці весь час було 7. Більше того, починалась моя школа в 7:40. І ну, це справді спочатку було важко до цього навчити себе. Так. За перерви 5 хвилин спочатку я взагалі нічого не встигала, потім я звикла, я весь час запізнювалася. Вони тільки для того, аби перейти з класу в клас, так? Справді, тому що ну, в Америці, на жаль, є така проблема, як school shootings, це стрілянини у школах, оскільки там дозволена зброя, і часто діти, у яких є якісь або розводи, або просто травми, вони вчиняють такі злочини. І для того, щоб мінімалізувати таку можливість і покращити безпеку, справді, перерва дається, щоб нікому нічого в голову не стрельнуло поганого зробити, щоб справді просто прийти на урок. Окей, про дозвілля цікаво одразу дізнатися, дозвілля молоді і чим вони займаються у вільний час, якщо у них є цей вільний час після навчання. Моє дозвілля дуже відрізнялось від дозвілля більшості американців, оскільки я перебувала на програмі, де в мене так, були певні обов'язки. І я не скажу, що я мусила, просто це була вимога і мені подобалось займатися волонтерством. Я волонтерила в будинку для літніх людей, в церкві з дітками, також на свята ми завжди роздавали там якісь іграшки, печиво, сиро там чи там іншим потребуючим. І волонтерство займало багато мого часу. Часом таке бувало, що одразу після школи я йшла волонтерити, і ввечері тільки я приходила додому, щоб зробити домашнє завдання і лягти спати. От, і багато хто думав, що це ну коли ж я щось роблю, коли ж я веселюся, але насправді волонтерство це теж дуже весело, особливо якщо ви йдете з іншим асистентами по обміну, які з 25 інших країн світу. Це завжди є якісь жарти, якесь спілкування. Через волонтерство завжди знайомишся з безліччю людей. Тому це було дозвілля, яке було корисне для мене, корисне для інших, тому що я допомагала. І справді таке веселе. І я не шкодую про те, що там замість того, аби піти в кіно чи там на якісь ролики, я просто займалась волонтерством, це було якось так унікальніше. В кіно я могла і в Україні ходити після школи, а це був такий унікальний досвід. Отож, Віро, на завершення цікаво дізнатися, що дала тобі ця поїздка, які нові інсайти ти отримала? Поїздка дала мені дуже багато. Я зрозуміла, наскільки це можливо побудувати Америку тут. Що ми для цього маємо весь потенціал, тому що в Америці ти розумієш, що так, все так класно, все так чудово, скільки можна взяти для себе, але ти не почуваєшся тут як вдома. А в Україні ти відчуваєш себе вдома, ти відчуваєш себе на своєму місці. І Америка справді дає цю мотивацію змінювати цю країну, дає якісь от інструменти для розвитку не тільки свого особистісного, а як ти можеш вплинути на свою от громаду, ком'юніті, на життя свого міста, на життя своєї країни в цілому. Звичайно, я покращила свою англійську, я знайшла друзів у кожній країні світу майже. Я вивчила дуже багато про політичний устрій, про ці секрети успіху Америки як провідної країни зараз. І зараз я стала активною, ну, випускники програми також для нас не закінчується FLEX, коли ми повертаємось, ми стаємо випускниками. Зараз я є представником FLEX у Тернополі, ми імплементуємо соціальні проекти щомісяця, ми розповідаємо інших про цю програму, ми безкоштовно навчаємо англійською в таких центрах, як «Вікно в Америку». Тобто після повернення до України починається така активна громадська діяльність, починається твоє усвідомлення того, що ось зараз ти тут можеш бути двигуновим зміни, це дуже надихає. Класно. Ну що ж, дякую тобі за розмову, за те, що показала американське життя зсередини. Я дійсно сподіваюся, що це був для тебе класний досвід. А для наших телеглядачів ця розмова була такою своєрідною мотивацією, аби, можливо, наступного року також побувати так, в Америці. Усім рекомендую.